Сократ помер більше, ніж 2000 років тому, однак він залишається і досі одним з найбільш славетних філософів Заходу, не дивлячись на те, що він не написав жодної книжки. І це можна пояснити не тільки тим, що Сократ мав дуже потужну харизму, не тільки тим, що він перетворив все своє життя, та навіть смерть свою перетворив на маніфестацію філософії. І не тільки тим, що Сократ мав багато учнів, які прославили його. Справа в тому, що Сократ був новатором. Його ідеї заклали дуже багато нового у інтелектуальному та духовному розвитку Європи. Я сьогодні спробую розповісти про дві такі новації, які започаткував власне Сократ. Передусім, необхідно сказати про те, що Сократ почав вчити про здатності людини з допомогою розуму змінити себе та змінити суспільство. Давайте пригадаємо, про що вчили філософи, які жили раніше, ніж Сократ. Перші філософи Заходу, такі як Фалес, Анаксимен, Анаксимандр, Емпедокл, Анаксагор, Демокріт, Парменід, вони вчили про такі речі, як чим є перший елемент Всесвіту, чим є рух, чим є атом, чим є порожнеча. Звісно, це дуже далеко від того, про що вчив Сократ. Ті філософи, які безпосередньо передували Сократу, тобто софісти, вони вчили про те, як за допомогою філософії, а краще сказати квазіфілософії, перемагати у суперечках, ну, наприклад, у суді. Сократ вчив про зовсім інше. Тут показовим є одна історія, яку розповідає один з сократиків, Федон, в своєму діалозі. Він пише про одного східного мудреця, фізіономіста, мага, який якось зустрівся з Сократом. Цей маг намагався зрозуміти, чим є люди, спираючись на осмислення їхньої зовнішності. Так ось, побачивши Сократа, цей східний маг сказав: «Припрошую, це тупа та хтива істота». Справді, Сократу не дуже поталанило з його зовнішністю. Однак, коли його друзі почали протестувати проти такої оцінки, яку надав Сократу цей маг, коли вони почали казати про те, що Сократ – один з відомих мислителів, він є дуже поміркованим у своїх діях та міркуваннях, Сократ зупинив їх. Він сказав: «Так, я справді був недалеким, я справді був хтивим, однак філософія допомогла мені змінитися». Сократ відчув цю дію філософії на собі, і він намагався допомогти іншим людям теж змінитися на краще завдяки філософії. Одним з перших почав казати про цю новаторську позицію Сократа Августин Блажений. Він писав, що Сократ був першим, хто вчив про можливість людини змінити свої звичаї на краще. Власне, тут необхідно пригадати знамениту тезу «Сократа пізнає себе». Ті мислителі, які жили до Сократа, вони вчили про те, як пізнавати природу, як пізнавати те, що є здебільшого незалежним від людини. Звісно, софісти були певним винятком, однак, як я сказав, вони вчили про дещо інше, ніж Сократ. Так ось, Сократ ставить запитання: ну добре, ті мислителі, справді розумні люди, вони, наприклад, спостерігають за тим, як рухаються небесні тіла. Однак це знання, яке вони отримують, як вони можуть використати? Чи можуть вони щось змінити завдяки цьому знанню? Він ставить питання, чи можуть вони, наприклад, змінити пори року? Сократ каже, що його вчення суттєвим чином відрізняється від тих філософських вчень, які були до нього, оскільки його вчення має практичну значущість. Його вчення може допомогти людям стати краще. Сократ був оптимістом в питанні
пізнавальних можливостей людини. Він вважав, що людина може змінитися, не просто змінити там певні моменти в своєму житті, вона може завдяки використанню розуму, завдяки філософії, може змінити власну долю. І насправді саме через це, через 2000 років, зненавидів Сократа Фрідріх Ніцше. Справа в тому, що Ніцше милувався образами рокового, невідворотнього, жахливого, яким так пересичені перші давні міфи античності. Однак на певному етапі розвитку античної культури з'являється Сократ, який вчить про те, що людина може змінитися, людина може змінити свою долю, людина може за допомогою розуму багато що зробити в цьому житті. І це йде всупереч тому, що було улюбленим моментом Ніцше в античній культурі. На противагу трагічному духу попередньої античності, Сократ пропонує оптимістичний дух, який Ніцше згодом назве сократичним началом. Так ось, більше за все Ніцше дратувало те, що у Сократа були послідовники. Його друзі, його учні, такі як Еврипід, такі як Платон, вони продовжили цей напрямок, який започаткував Сократ, та розвинули його, визначивши розвиток Європи на багато століть вперед. Другим моментом, в якому Сократ продемонстрував себе як новатор, це, звісно, була маєвтика. Це той метод філософування, який запропонував Сократ. Звичайно, який у нас є образ філософа? Ну, філософ – це людина, яка десь там сидить в бібліотеці, читає книжки, пише книжки для того, щоб хтось читав книжки та писав книжки. Однак Сократ продемонстрував, що можлива і інша філософія. Насправді, можлива справжня філософія, як він вважав. Ця філософія полягає не в тому, щоб відкривати якісь істини, які потім необхідно віщати іншим з позиції знатока, знавця. Насправді, Сократ вчить про те, що філософія має народжуватися як власне зусилля. Тобто неможливо про філософію комусь розповісти. Необхідно, щоб людина самостійно народжувала філософське знання. Лише це буде для неї справжньою філософією. Сократ займався філософією яким чином? Він спілкувався з іншими людьми. Він заводив бесіди з дуже різними людьми. Він ставив їм незручні, досить часто провокаційні питання, провокуючи їх на розумову працю, на те, щоб вони, власне, створювали філософське знання. Якщо використовувати академічну мову, то це називається індуктивно-дефініторний метод. Тобто Сократ пропонував своїм співбесідникам розглядати певні часткові приклади. Ну, наприклад, чим є красива квітка, чим є красива ваза, чим є красива жінка. І після цього він приходив до того, що запитував, а що, власне, є родовим поняттям для цих різних частковостей. Він запитував, чи може його співбесідник зробити визначення, дефініцію того, чим є, наприклад, краса як така. Справа в тому, що коли ми кажемо про квітку, про жінку, про вазу, це дуже різні речі. Так що ж саме їх робить красивими? Мабуть, можна сказати про красу як таку, яка, знаходячись в тій чи іншій мірі, в різних речах, наділяє їх, власне, цією якістю, красою. І ось подібний спосіб міркування, власне, і був маєвтикою. Слово «маєвтика» прикладається з грецькою як
допомога при народженні. Це повивальне мистецтво. Це слово не випадково використовує Сократ. Справа в тому, що його мати була повитухою, і він казав, що як моя мати допомагала при народженні дітей, так і я допомагаю при народженні думок. Справа в тому, що займатися філософією – це справді складна та незвична для багатьох справа. І тут необхідно подбати про певну допомогу. Сократ якраз і здійснював цю допомогу, ставлячи певні питання, провокуючи процес створення думок. І тут необхідно звернути увагу на те методологічне правило, яке нам відомо під цією славетною фразою «Сократ, я знаю, що я нічого не знаю». Багато людей вважають, що це просто якийсь парадокс, це певний жарт Сократу. Однак насправді це тут дещо інше. Справа в тому, що коли займаєшся філософією, необхідно бути готовим до того, що ці думки, які ти створиш, вони можуть йти врозріз з розповсюдженими уявленнями. Справа в тому, що те, про що думає більшість, воно не обов'язково є істиною. Коли ти стаєш на шлях філософування, необхідно зрозуміти, що, можливо, доведеться відмовитися від твоїх попередніх думок щодо цього моменту, про який ти філософуєш. І тут стає зрозумілим, чому Сократ на початку бесіди казав: «Я знаю, що я нічого не знаю, і допоможи мені розібратися з цими питаннями». Справа в тому, що він демонстрував відкритість істині. Коли ми вважаємо, що ми знаємо дуже багато, це означає, що ми закриті для нового знання. Ми не є готовими для того, щоб сприйняти істину такою, яка вона є, бо у нас нібито вже є якась істина. Однак, коли займаєшся філософією, необхідно бути готовим до того, що ти міг помилятися. І тут необхідним методологічним правилом стає ось ця відкритість до можливої істини. Звісно, ось ці два моменти, власне, маєвтика Сократа та його вчення, його переконання в тому, що людина з допомогою розуму здатна змінити себе, змінити звичаї, змінити суспільство в цілому. Ці переконання, вони є дуже важливими моментами на шляху розвитку античної культури. Однак, крім цих моментів, звісно, філософія Сократа є багато іншого. Зокрема, є речі, які є дуже суперечливими, які викликають дуже багато різних тлумачень та навіть критики, особливо з погляду на сучасні філософські теорії. Розглянемо їх також. Передусім, тут необхідно згадати те, що Сократ майже не проводив різниці між доброчесністю як такою та знанням про доброчесність. Він вважав, що якщо ми знаємо, чим є добро, то ми і будемо вчиняти добро, бо ми ж знаємо, що це є добро. Людина, звісно, буде вибирати добро, якщо вона знає, чим є добро, бо інакше це неможливо, бо розум підкаже, що добро краще. Він вважав, що люди вчиняють зло через те, що вони не знають, що таке добро. Тобто зло – це вчинення зла, це результат помилки, це результат певного незнання. Однак, якщо ми таким чином розглядаємо вчинки людей, то виходить, що зло можна викорінити з допомогою роз'яснень.
Ця позиція виглядає, звісно, дещо занадто оптимістичною. І насправді, як ми можемо подивитися з практики життя, є люди, яким дуже багато чого роз'яснювали у житті, однак вони не виконують настанови добра. Тут може постати питання, можливо, поганий був роз'яснювач, однак якщо ми звернемо увагу на життя самого Сократа, на те, що сталося, коли його, власне, засудили на смерть, то ми бачимо, що хто міг бути кращим роз'яснювачем того, чим є добро за Сократом, ніж сам Сократ, однак він не зміг переконати людей не вчиняти неправильним шляхом. Тобто цей момент філософії Сократа, те, що між доброчесністю та знанням про доброчесність майже немає різниці, тут він є дуже суперечливим з точки зору особливо сучасної філософії. Що стосується другого суперечливого момента, то тут необхідно згадати те, що Сократ вважав, що різниця між добром та злом є абсолютною. Тобто добро та зло – це є цілком різні речі. Вони об'єктивно є різні речі. Про що вчив Сократ? Він вчив про те, що люди мають розбиратися в собі, вони мають досліджувати себе, пізнавати себе, і таким чином вони дізнаються про те, чим є добро для них. Однак, з точки зору Сократа, всі люди дійдуть до одного, до однієї тієї ж відповіді, якщо вони будуть це робити правильно, спираючись на розум. Ця відповідь – добро – це суспільне благо. Однак, насправді, з точки зору сучасної філософії, не так же просто казати про об'єктивність добра і зла. Сучасна філософія вчить про те, що поняття добра та зла, вони є історично, соціально детерміновані. Тобто, коли ми кажемо про різні епохи, то в різні епохи вчили про, розуміли під добром багато в чому різні речі. Те ж саме стосується і певних розбіжностей між різними цивілізаціями, між різними соціальними станами. Насправді є мислителі, які вказують на те, що є певні універсальні речі щодо питань добра. Достатньо пригадати відоме так зване золоте правило моралі – вчиняй по відношенню до інших так, я хочу, щоб вчиняло по відношенню до тебе. Можна пригадати категоричний імператив Канта – вчиняй так, щоб максима твоєї волі могла б стати принципом спільного загального законодавства. Тобто ці речі, вони нібито є універсальними, однак чи вичерпують ці імперативи, власне, все вчення про добро як таке. І насправді ефективність цих імперативних тверджень знов-таки у багатьох філософів викликає певні запитання. Тобто вчення про абсолютну об'єктивну відмінність між добром та злом, це вчення Сократа теж є досить суперечливим з точки зору сучасного погляду на філософію. Однак, як би то ні було, не дивлячись на ті моменти, необхідно підкреслити, необхідно наголосити на тому, що Сократ був одним з небагатьох мислителів, який справді вірив в те, про що він вчив, і він своїм життям довів, що він був повністю переконаний в тому, про що він вчив. Він своїм життям довів, що він вважав ці істини справді чимось дуже важливим для суспільства і для нього особисто.
Звісно, тут необхідно звернути увагу на найбільш відомий приклад. Це, наприклад, того суда, який стався над Сократом. Нагадаю, за несправедливим звинуваченням Сократа прирекли на смерть. Однак Сократ протягом цього судилища він знов-таки намагався вчити добру людей. Тих людей, які засудили його на смерть, він продовжував вчити добру. Навіть своє останнє слово він використав для того, щоб спробувати показати тим людям різницю між добром та злом. Знаєте, смерть Сократа, вона якраз припадала на релігійні свята, і її відстрочили на 30 днів, протягом яких він був у в'язниці. Всі ці 30 днів Сократ поводив себе у суворій відповідності до своєї філософії. Платон розповідає про один випадок. Його учні підкупили стражів. Тобто вони прийшли до Сократа і сказали: «Сократ, це питання, ось у тебе є можливість втекти. Присидіш ці скрутні часи десь там, потім повернешся, коли все уляжеться». Однак Сократ відповів на це відмовою. Він сказав: «Я все своє життя вчив про те, як вдосконалювати закони, а не як їх порушувати». Сократ випив цикуту, і він помер, однак його вчення живе й досі.